Вітаю на каналі ТВ5 «Тема дня». І сьогодні у нас в студії начальник управління Державної міграційної служби України в Запорізькій області Олександр Харіна. Пане Олександр, вітаємо вас. Наразі відбулося подорожчання закордонного паспорта. З чим це пов'язано? Ну, ще не відбулось. Відбудеться з 1 липня. Мабуть, наведу цифри, щоб було зрозуміло, наскільки це загальні. Якщо на сьогоднішній день закордонний паспорт в звичайному режимі оформлювати, він буде коштувати і коштує на сьогоднішній день 557 гривень 32 копійки. З 1 липня ця цифра буде 682 гривні, тобто здорожчання такого паспорта буде на 125 гривень. Термінове оформлення закордонного паспорту, так як його в народі називають біометричного, других зараз немає. Термінове на сьогодні складає 810 гривень 32 копійки. З 1 липня це буде 1034 гривні, тобто здорожчання на 224 гривні термінового. Ну, крім того, ми сьогодні видаємо ID-картки, це внутрішній паспорт пластиковий, він теж дорожчає на сьогоднішній день. Ну, крім дітей, які отримують вперше, він отримують безкоштовно. А так, при заміні це складає 279 гривень. То з 1 липня це буде 345 гривень, це в звичайному форматі оформлено, і терміновий на сьогоднішній день складає 366 гривень, буде 471 гривня. Чим викликано подорожчання? З 16-го року ціни на паспортні документи не змінювались. За цей термін ми проходили високі потреби, попит такий, особливо після безвізу, і ми пережили прошлий рік не найлегший, коли майже в 3 рази зріс попит, і державі прийшлося закуповувати на поліграф-комбінат додаткове обладнання, ще 2 лінії. Вони закуповувалися за кордоном, у нас таке обладнання не випускається. Тому були закладені значні кошти на обладнання поліграф-комбінату України. І також за цей час всі матеріали, інгредієнти, з яких складові до паспорта, цей полікарбонат, з якого робиться старинка спеціальна, все здорожчало, і фарби, вони теж закуповуються за кордоном. Тому була просчитана окупність цього документу. Але треба сказати так, що та адміністративна послуга, яку ми сплачуємо з вами за паспортний документ, вона має 2 складові. Ми платимо 1 суму, але вона складається із 2. Це ціна самого бланку і ціна надання адміністративної послуги. І на сьогоднішній день, ну, якщо брати по бланку, то на сьогоднішній день бланк 304 гривні коштує закордонного, а буде коштувати 330. Тобто сам бланк на 24 гривні всього зростає. Але зростає і адміністративна послуга. Якщо на сьогоднішній день адмінпослуга 253 гривні, то буде 352 гривні. Тобто отут майже на 100 гривень виростає. Чому тут, тут зросло? Цікаво, тут теж цікаво. Чому? Тому що ще 3-5 років назад закордонний паспорт можна було оформити тільки у нас в управлінні, і людям там з Розівського району, чи з Мелітополя, чи звідки з Енергодара прийшлося їхати сюди, ставати в одну чергу і так далі. За 3 роки державою було затрачено на інфраструктуру по будуванню цієї системи. Це виділені мережі, це значні вкладання коштів в обладнання. І на сьогоднішній день жителі любого району України можуть здійснити без поїздок, так сказати, оформити відповідний документ, будь-то ID-картка чи закордонний паспорт. В цій мережі, в якій працює система, вони щомісячно оплачуються, тому що це платні послуги, які надає оператор відповідний. Ну і затрати на таке обладнання –
один арм, це автоматизоване робоче місце, стоїть в середньому десь 300 тисяч гривень. Якщо їх взяти по Україні, це значні кошти були затрачені. І в зв'язку з цим, затратною частиною більшою, то виросла і адмінпослуга. Але тут треба зазначити, що на сьогоднішній день, якщо раніше всі ці кошти було держмито і йшло воно в державний бюджет, там перерозподілялось, то на сьогоднішній день всі кошти, які сплатили люди в тому чи іншому регіоні, 70% цих коштів залишаються на містах в місцевій громаді. Тобто всі ці кошти, які сплачуються, не залишаються на містах, і місцева громада формує з них свій бюджет і може їх витрачувати на свої потреби. Ось тут ще таке питання, нам телефонують і питають, чому не завжди коректно або взагалі не працюють електронні сервіси щодо закордонного паспорту? Які там проблеми є? Ну, так звана електронна черга, електронний сервіс, він управляється із столиці, тобто у нас встановлені тільки робочі станції, по яких можна зареєструватись. Але там дві, скажімо так, теж складові. У нас в територіальних підрозділах є термінали, в які можна прийти і записатись у чергу. Але і є онлайн-сервіс, коли ви можете, не виходячи з дому, зайти і зареєструватися. Там не зовсім ця проблема вивчалася. Адміністратори, звичайно, і сервери знаходяться в Києві. Проблема вивчалась не завжди коректно користувачі які користуються цією послугою. Там для більш молодого нашого населення це більш звичайна справа. Там потрібно дуже швидко ввести номер свій телефону. Якщо ти піймав цей день і цей час, і треба швиденько забити щоб номер телефону. Щоб тебе не випередили. Щоб тебе не випередили, і ти отримаєш смс-підтвердження. Деякі наші користувачі, це вже з практики, ми питаємо, вони починають вводити по цифрах, а їх там 6 чи 8 цифр, то молодь наша скопіював, вставив, і вже швиденько він вже забив. І ти, поки хотів туди зайти, там вже забито. То більш того, що немає, не так часто туди заходять і користуються цим сервісом. А чи є зараз ажіотаж? Ось говорили про це вже навколо отримання закордонних паспортів, як це було рік-два тому? Чи вже... Ажіотажу на сьогоднішній день немає. По тих цифрах, які ми маємо на сьогоднішній день, більше, ніж в 2,5 рази попит скоротився. На сьогоднішній день, я дивився десь 29-30 травня, черга можна було записатись на 6. Тобто електронна черга десь максимум тиждень. На тиждень. Тиждень чекати. А крім того, дуже багато зараз людей, які приходять в підрозділ, можуть скористуватися чергою сьогодні на сьогодні. Це якщо хтось із клієнтів не прийшов, він може просидіти годину-дві, а може й три. Але якщо хтось не прийшов, то використати його час для того, щоб сфотографуватись сьогодні. Тобто згадували про звичайний паспорт та терміновий. А які терміни? Давайте нагадаємо. Терміни, перший терміновий – це до 7 робочих днів. Ну, робочі – це календарних буде 10. І 20 робочих днів – це календарних буде майже 30. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що поліграфкомбінат не загружений такими об'ємами, коли були у нас затримки до 2 місяців, як тоді наплив був дуже великий, то терміни не порушуються. Практично термінові приходять в недільний термін, навіть календарний. Ну, може, не на 7-й, на 8-й день календарний, неробочий. Тобто до 10 днів нічого не перевищує. А паспорти нетермінові приходять десь на 25-й день, 27-й, так. Тож швидше, ніж за місяць, скажімо так. Що ж, дякуємо вам. Тож у нас сьогодні в студії був начальник управління Державної міграційної служби України Запорізької області Олександр Харіна.